Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Тернопіль і Бережани – єдині міста в Україні, які уряд відніс до червоної зони. Які карантинні обмеження діють? Через невідремонтований пандус тернополяни з інвалідністю не можуть самостійно потрапити до приміщення, де отримують благодійну допомогу. За власні гроші члени ветеранського кооперативу розбудовують село поблизу Тернополя. Бережани – єдині міста в Україні, які уряд відніс до червоної зони карантину. Відсьогодні заборонені рух громадського транспорту, міжміські перевезення та проведення масових заходів, а потяги не повинні здійснювати посадку пасажирів. Такі обмеження затвердила обласна комісія з надзвичайних ситуацій у п'ятницю 25 вересня, розповів заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук. Чи дотримуються цих вимог у Тернополі – дивіться. Це тернопільський залізничний вокзал. Відсьогодні квитки на потяги з Тернополя тут не продають, розповідає касирка Галина Дудка. Всі поїзда зупиняються, зупиняються і на висадку, тільки немає посадки. З інших станцій з Тернополя немає в даний час. Також курсують всі поїзда приміські, але також немає посадки по станції Тернопіль. В маршрутках можуть їздити лише медики, поліцейські, працівники харчових підприємств та пільговики. Вони мають бути лише на сидячих місцях і мати з собою посвідчення чи довідки з роботи, розповів водій 13-ї маршрутки Зіновій Фізьо. Сидячі можуть, вже всі змирилися з тим. На 13-ту маршрутку біля автостанції чекає тернополянка Ольга Щербінів. Каже, працює торговим представником харчового підприємства. Думаю, якщо вводять, то потрібно, напевно. Я не поглиблююсь в тему, які я некомпетентна. На першій автостанції Тернополя ніяких додаткових карантинних обмежень не вводили, розповіла начальниця відділу пасажирських перевезень Анна Юрковська. Працюю в звичайному режимі. Ми дотримуємося всіх карантинних вимог і обслуговуємо всі маршрути, всі автобуси, які приїжджають до нас на автостанцію. З цієї автостанції вирушає водій Степан Кошміль. Їде через Бережани до Рогатина Івано-Франківської області. Каже, зараз вестиме одного пасажира. У Бережанах посадки нам не можна робити, висадку можна, ну так як на поїздах. Ну а людей немає зараз, все було. Єлі на солярку збираємо. На другій автостанції міжміських перевезень теж не зупиняли, повідомив начальник Олег Швайкевич. Поки що у нас вказівок ніяких не поступало про якісь зміни. Працюємо в штатному режимі. На даний момент всі заплановані автобуси, які мали приїхати, приїхали, крім одного забойки. Це, напевно, по технічній причині. Тернополянин Василь Яворський чекає на автобус до Грабовця. Каже, їде до родичів. Люди вибиваються з життя, тут або впасти і вмерти, або якось пристосовуватись потрібно. Ми від того нікуди не дінемось, ми з тим будемо жити. За словами речниці Тернопільської міськради Мар'яни Зварич, карантинних обмежень, які затвердила обласна комісія, у Тернополі не вводили. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тролейбуси перевозять пасажирів без спецперепусток, повідомила працівниця «Тернопільелектротрансу» Євгенія Максимлюк. За її словами, кількість пасажирів має відповідати кількості сидячих місць. Як нам повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басилига, поліцейські перевіряють дотримання карантинних вимог. Сьогодні, каже, порушень не фіксували. У Бережанах, розповів міський голова Володимир Музичка, ухвалили рішення дотримуватися всіх карантинних обмежень, які рекомендував уряд. Зазначу, всі інші міста та райони області відсьогодні в помаранчевій карантинній зоні. Таке епідемічне зонування має діяти 14 днів. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, у помаранчевій зоні заборонена робота розважальних закладів і ресторанів після 23-ї години, планова госпіталізація, а масові заходи можуть проводити за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. У 154 людей на Тернопільщині підтвердили COVID-19 за добу. Це на 31 випадок інфікування більше, аніж учора, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше людей захворіли в Тернополі – 40, решта – у 14 районах області. Найбільш високі цифри зареєстровані в Борщівському районі – 15 випадків. В Збаразькому 15 випадків, 16, вибачте, в Тернопільському зареєстровано 16,
випадків. Померло 3 чоловіки. Загальне число померлих складає 160 чоловік. Летальність залишається на рівні 1,2%. Люди, що померли завчора, це чоловік 70 років з Тернопільського району, чоловік 46 років з Гусятинського та жінка 62 років з Борщівського району. У усіх трьох були супутні захворювання. Цукровий діабет, серцево-судинні захворювання. Як бачимо, ковід, на жаль, загострює протікання хронічних хвороб. Видужали, за словами Володимира Паничева, 77 осіб. Це дані за добу. Загалом, з початку пандемії на Тернопільщині на коронавірус захворіли 13 134 людини. 7076 осіб вже видужали, 160 померли, каже епідеміолог. Тернополяни з інвалідністю не можуть самостійно потрапити до приміщення, де отримують благодійну допомогу. Йдеться про будинок на вулиці 15 Квітня, де є громадські організації, які видають цим людям продукти та одяг, розповіла голова громадської організації «Нескорені духом особи з інвалідністю» Світлана Бичковська. За її словами, фірма-підрядник, яка ремонтувала приміщення, мала переробити пандус, але цього не зробила. Чому, з'ясовувала Любов Гадомська. Тернополянин Євген Стрільчук прийшов, аби отримати продукти. У чоловіка замість однієї ноги протез. Каже, дістатися до приміщення без сторонньої допомоги не може. Ми зробили пандус. Літом ще півбіди, але зимою тут не зійти. Я вже пару разів тут на низ з'їжджав. Якби поручні не було, то взагалі би не зійшов. Тому що тримається. І дивіться, отак от. Отак от схоже. Або хтось мені руку дасть, отако виходжу, щоб туди не йти. Розумієте? Сергій Цитріков пересувається на інвалідному візку. У нього травма хребта. Кут нахилу пандуса має бути не більше 8 градусів. У мене десь тут є такий додаток кутомір, ми зараз можемо перевірити, наскільки він чи відповідає нормам, чи не відповідає. Ставимо його на підйом і бачимо, що тут в нас показує. Показує більше 20 градусів. Бачите, навіть я при всій силі не можу, бо тому що я ще чуть-чуть і я можу перевернутися. У кошторисі ремонту, який робили в цьому приміщенні, був передбачений також ремонт пандуса, каже голова громадської організації «Нескорені духом особи з інвалідністю» Світлана Бичковська. Роботи фактично по документах написано, що виконано, а так наявності не вистачило фінансування, і роботи були призупинені. Я зверталася до начальника управління комунального майна пана Мединського Володимира Володимировича з питанням, щоб нам дозавершили цей ремонт, закінчили, і щоб дійсно тут був безпечний доступ, цивілізований безпечний доступ для осіб з обмеженими можливостями. Будуть ще надходження, ми будемо це все влаштовувати, все зробимо. Ну і оце все зробимо так до того часу. Де травмується. Керівник міського управління комунального майна Володимир Мединський розповів, чому не відремонтували пандус. Там, де силовий кабель від будинку. І його ми не могли ніяк. Це не наша компетенція, це компетенція РЕСО, і не могли його перенести. Зараз ми ведемо, хочемо йти другим шляхом, хочемо перенести трошки ту стінку. Зараз там кошторисники працюють над тим, і архітектор. Тернопільська юристка Ольга Мазаєва ситуацію прокоментувала так. Міська рада все-таки зобов'язана перед жителями місцевої громади. Ці люди є жителями місцевої громади, відповідно, їхні потреби, тим більше потреби людей з інвалідністю, вони мали би стояти все-таки в першу чергу і бути забезпечені. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Громадська організація «Нескорені духом особи з інвалідністю» працює майже 2 роки, каже голова Світлана Бичковська. За її словами, отримують благодійну допомогу там понад 100 тернополян. За власні гроші члени ветеранського кооперативу розбудовують село поблизу Тернополя. На земельних ділянках, які в 2017 році держава виділила для учасників російсько-української війни та родин загиблих бійців, вони провели електрику, воду, а зараз роблять дороги. Наразі витратили 5,5 мільйонів гривень. Про досвід першого в Україні ветеранського поселення у нашому проєкті «Місцеві».
Це територія за Тернополем. На площі більше 83 гектарів є 833 земельні ділянки. На своїй ділянці працює 44-річний нацгвардієць Олексій Гаврилюк. Прослужив 26 років, відслужив термін, був в АТО, зараз вийшов на пенсію і вирішив будуватися. Викопав фундамент, залив в землю. Будиночок маленький, 7×8, кухня, кімната, туалет, ванна. І, я думаю, для мене з дружиною буде достатньо. Внукам буде де бігати, свіже повітря. До земельних ділянок уже підвели воду, каже Василь Гулик. Чоловік служив у 24-й бригаді. Рік був на фронті, де отримав поранення. Зараз на своїй ділянці садить овочі та фрукти. Будувати будинок поки що не планує. На водопостачання члени кооперативу витратили майже 1 600 000 гривень, розповідає Василь Гулик. Встановили дві водонапірних вежі. Ми знайшли башню в Братському районі. Вона не використовувалася, вона лежала так, колос розпався, і так вона була, ну, що лежала без діла. І ми цю башню викупили в сільській раді і помалювали, поремонтували. Це наша перша башня. Ми її тут встановили, залили площадку бетонну. Це є наша перша скважина, яка закачує воду на першу і на другу водонапірну вежу. Глибина 120 метрів, вода ми беремо і 116 метрів. Також уже провели електрику. На це витратили більше 1 800 000 гривень. Ці гроші – теж внески членів кооперативу. На території кооперативу облаштували 14 вулиць протяжністю 16,5 кілометрів, каже голова кооперативу Зиновій Гладчук. І це в нас такі центральні дороги, які мають мати по 12 метрів ширини. Ну, поки що, по можливості, зробили такі, щоб люди могли возити будівельні матеріали, будуватися. За словами Зиновія Гладчука, назви вулиць узгоджували з усіма членами кооперативу. Це вулиця – це героїв АТО. От зараз. Сюди дорога вже частково зроблена. Далі йде Світанкова, Соборна, Гайдамацька, Молодіжна. Щоб зробити дороги, кожен з учасників кооперативу здав по 4 тисячі гривень. Наразі зробили 7,5 кілометрів. Це 1 600 000 гривень. Зараз грейдером нарізають дорогу на вулиці Польовій. Прорізаємо дороги. Вирівнюємо, є трошки косо, нарізаємо кювети, щоб з дороги стікала вода. А по цій стороні вже нарізано і КАМАЗи зараз вивозять щебінь. А ця вулиця наразі без назви, розповідає Зиновій Гладчук. Тут в майбутньому планують облаштувати бульвар. Грейдер розрівнює дорогу, яка висипана відсівом. Воно добре тим, що коли дощ пройде, так, воно вкатується, і якщо вона зараз м'ягенька, то тут дорога вже вкатана, вона тверда, вона не просідає. На вулиці Тернопільській побудував будинок батько айдарівця Михайло Юркевич. Його син Андрій у 2014 році загинув у засідці проросійських бойовиків. Що можу, то стараюся зробити сам. Тут внизу підвал, а наверху буде котельня. Ну, буде котел на якийсь твердопаливний, тут буде туалет. Тут буде кладовка невеличка, там кімната. Для власної безпеки на території кооперативу встановили 4 камери відеоспостереження. От ми стоїмо, це під камерою. Ми бачимо вулицю звідси від центру, від перехрестя, аж туди до кінця. Було тут пару крадіжок, сусіди вкрали там бетономішалку, там десь електроінструменти. Зиновій Гладчук показує генеральний план майбутнього села. Каже, у 2023 році планують змінити цільове призначення земельних ділянок і подати документи про створення населеного пункту. Це в нас запланований оптовий ринок сільськогосподарської продукції. Тут у нас дві водонапірні вежі і господарський двір, тому що треба буде і прибирати територію, і обслуговувати мережі. Тут у нас плануються склади. Тут у нас має бути амбулаторія, кафе і орган управління, чи це буде якась сільрада. А на цьому полі в майбутньому ветерани планують збудувати школу. Адже в членів кооперативу майже 500 дітей шкільного віку. Майбутнє України в цілому і кожної сім'ї – це їхні діти. Вони мають право, згідно Конституції, на освіту, на життя, на те, щоб вони могли тут жити, працювати, розвиватися.
Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Тернополі оперативники управління боротьби з наркозлочинністю припинили діяльність телеграм-каналу, через який продавали марихуану. Цей канал існував з 2019 року, повідомив начальник управління боротьби з наркозлочинністю Михайло Демида. За його словами, під час слідства поліцейські самі купили 15 закладок. Потім правоохоронці одночасно провели 14 обшуків. Вони вилучили понад пів кілограма марихуани на суму понад 200 тисяч гривень і затримали 7 осіб. За день підозрювані розвозили від 50 до 100 закладок. У місяць заробляли 250-300 тисяч гривень, каже Михайло Демида. Як правило, це були молоді люди, які не мали постійного заробітку. Зокрема, у кожного було чіткий розподіл ролей. Тобто двоє чоловік організували даний сайт, також вони знайшли собі оператора, який виконував роль, і також мали з собою закладчики, так званих кур'єрів, які отримали по 100 гривень за кожну закладку. На даний час всім особам оголошено підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, двом з яких обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, п'ятьом – домашній арешт. Підозрюваний, який працював оператором телеграм-каналу, розповів, яке в нього було завдання. Писав мені на рахунок того, наприклад, що потрібно, які райони потрібно зарядити. Далі я давав команду кур'єрам, вони заряджали райони, потім вони мені скидали вже фотографії складами. І знаходженнями? Так, потім я вже в подальшому їх продавав, там, ну, загружав бот. Або якщо до мене писали якісь люди, то я вже з ними далі співпрацював. Ще один підозрюваний отримував наркотики та розфасовував їх. Розповів, за кожен розфасований пакетик отримував по 10 гривень, а за кожну закладку – від 50 гривень. Спочатку я сам запропонував йому свою роботу, і за декілька днів я вже отримав першу посилку з наркотиками. Вони мені скинули фотографії і координати. Я прийшов, забрав, приніс додому. Наступний раз вони мені скинули посилку, там було ізолента і кульочка. Я її теж забрав, приніс додому. Після цього вони мені давали команду, скільки я маю розфасувати і поставити їх. Частина 2 статті 307 Кримінального кодексу, в якій підозрюють затриманих, це незаконне виробництво і продаж наркотиків групою осіб. Вона передбачає ув'язнення від 6 до 10 років, повідомив Михайло Демида. Презентацією колекції артбуків розпочався 10-й бібліотечний фестиваль у Тернополі. Цьогоріч його проводять онлайн, розповіла співорганізаторка бібліофесту Світлана Козелко. Це артбук «Юні художники». От в мене сторінка дуже, дуже цікава така. Бачите? Забираємо одну сторіночку і зразу бачимо, які були насправді виконані роботи. Це юним художникам ми приурочили. Презентуємо дуже цікавий артбук Богдану Мельничуку. Це робила Центральна дитяча бібліотека, куди саме оцей літературний конкурс, до якого успіху може привести наших літературних початківців. Це третій артбук, це Тернопільська міська ЦБС «Історія успіху». І ми хочемо показати всій Україні, наскільки Тернопіль є цікавий книгозбірним. За словами Світлани Козелко, в бібліотеках Тернополя є 70 артбуків. Це остання колекція, яка доповнить видання попередніх років. Бібліофест триватиме 3 дні, розповіла виконувачка обов'язків директора міської централізованої бібліотечної системи Людмила Бойко. За її словами, за цей час у 12 бібліотеках міста відбудеться 65 заходів. Це майстер-класи, це відеозаписи майстер-класів, які вже були зроблені, це записи, які будуть відбуватися онлайн або, наприклад, через Zoom-програму. Це буде представники, там, поети, письменники будуть презентувати свої книги. Також ручна робота, як наші майстри, дуже багато майстрів долучилося, як вони будуть виготовляти різні, там, наприклад, відкритки вітальні і так далі. Нас ще до того надіслали VIP-гості наші, це гості з Києва, Дніпра, Запоріжжя. Надіслали відео, яке буде час від часу протягом між тими заходами транслюватися в онлайн. Гасло цьогорічного бібліофесту – бібліотека «Час змін, час дій», розповіла Людмила Бойко. Жінка каже, його придумали тому, що під час карантину змінили формат фестивалю. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.